Перерозподіл влади у місцевій організації ОПЗЖ. Третя за розміром фракція в міськраді змінила керівника і секретаря. Так, замість Богдана Гіганова міських опозиціонерів очолив Віталій Саутьонков, а секретарем замість Лілії Леонідової став Роман Сеник. На засіданні були присутні 10 представників фракції, інші збори проігнорували. 26 января было проведено заседание фракции политической партии «Оппозиционная платформа за жизнь» в Одесском городском совете, на котором рассматривались ряд вопросов, но одним из ключевых – это избрание нового руководителя фракции, которым стал Саутьонков Виталий Николаевич. Также было принято решение поменять секретаря фракции. Раньше это была Леонидова Лилия Васильевна, а сейчас это я, Сенник Роман Витальевич. Відзначу, що в мережі давно ходили розмови про розкол в опозиційній платформі «За життя» на дві групи – Рабіновича Медведчука-Столара та Бойка Льовочкіна. На рівні Одеси координатором першої вважають Тетяну Плачкову, а другої – Миколу Скорика. Іганова та Леонідову мас-медіа пов'язують з Рабіновичем та Столаром, а Саутьонкова та Сеника – із групою Бойка.